Я десь почув у тіктоці, що люди, які не мають котиків, називаються некітники. Або по-простому, по-народному, їх називають некотяги. От моя маманчик має мене. І вона гордо може зватися китничкою. Китничка, яке ласкаве, ніжне та приємне до слуху слово. А коли вельми шановний пан заводить кицюню, то він набуває нового статусу – китника. Китники, як правило, більш успішні в бізнесі, знають толк в грошах, і їх завжди та скрізь супроводжує вдача. І це не просто так, а завдяки котикам. Але, на превеликий жаль, на цьому світі існують також безкітні люди. Це ті, хто свідомо не захотів мати котика. Такі люди часто бувають дратівливими, нещасливими і засмученими, бо їм ніхто не муркоче на вдачу і не заспокоює їхні нерви. Все-таки набагато краще бути китником.